Канцлер Німеччини Ангела Меркель прибула до Києва з офіційним візитом. Голову уряду ФРН зустрічав президент України Петро Порошенко та воїни почесного караулу. Потім лідери країн провели зустріч тет-а-тет. Це перший за останні 4 роки візит канцлера до України. Меркель та Порошенко обговорили ситуацію на Донбасі, в окупованому Криму, акваторії Азовського моря та Керченській протоці. Замість того, щоб бряцати зброю на фронті, через санкції, Росії треба зробити дуже просту річ. Піти геть з України, забрати свої війська, забрати свою зброю, відновити територіальну цілісність України. Тоді буде і мир, і не буде потрібно запроваджувати жодні санкції. І я думаю, що це є просто свідчення неконструктивної позиції Російської Федерації і свідчення того, що вони не збираються імплементувати Мінськ, не збираються знизити напругу, не збираються забирати свої війська. Це дуже сумно. Ми також поговорили про те, що санкції пов'язані з певним станом. Якщо буде прогрес, тоді ми можемо пом'якшити ці санкції. На жаль, зараз так, що на прес-конференції було сказано, що мінські домовленості не дотримуються. Якщо щось відбувається, то тільки по міліметру вперед, але час від часу відхід назад. Тобто Німеччина буде вистувати також за продовження цих санкцій. Я є оптимістом і я твердо наголошую, що я вважаю, що нам вдасться забезпечити імплементацію мінських домовленостей, в тому числі і в складі нормандського формату, за участю нашого друга президента Франції Еммануеля Макрона. У нас ефективно працює, ви знаєте, Курт Волкер, як представник Державного департаменту американської адміністрації. На сьогоднішній день ми відчуваємо підтримку всього світу. І продовження цієї окупації є абсолютно безперспективним. Росія вже зрозуміла за це. Росія платить вже велику ціну за це. Не таку, як Україна, бо Україна віддає життя своїх найкращих синів і доньок. Але ця війна абсолютно беззмістовна, вона нікому не потрібна. І нашими спільними зусиллями, я сподіваюся, що вам вдасться принести мир на Донбас, в Крим, Україну. Також обговорювалося питання реалізації мінських домовленостей, європейська та євроатлантична інтеграція України. За добу в зоні операції об'єднаних сил жоден український військовий не загинув, 2 зазнали поранень. На Луганській ділянці лінії розмежування зафіксовано 7 ворожих провокацій. Майже у половині випадків вогонь вівся з мінометів і ствольної артилерії. На Донецькому напрямку бойовики 17 разів порушили режим тиші. Важке озброєння при цьому не використовувалось. Від початку поточної доби станом на 9 годину ранку зафіксовано 1 прицільний ворожий обстріл на Донецькому напрямку вночі протягом 40 хвилин з автоматичних і ручних протитанкових гранатометів, кулеметів великого калібру та стрілецької зброї противник з боку окупованої Яковлівки обстрілював позиції об'єднаних сил біля Авдіївки. Наші військові відповідали вогнем зі штатного піхотного озброєння. Втрат серед особового складу об'єднаних сил від початку доби немає. Європейська комісія висловила співчуття у зв'язку з рішенням Австрії не підписувати глобального пакту про міграцію, розробленого ООН. Договор про безпечну, упорядковану та регульовану міграцію погодили в липні цього року. Тоді його збиралося затвердити 192 зі 193 країн-членів. США в перемовинах участі не брали. Пізніше вийти з угоди вирішила Угорщина, а тепер уряд Австрії заявив, що деякі пункти угоди ставлять під загрозу суверенітет країни. На його думку, міграція не може стати правом людини через клімат або бідність. Також він вважає, що пакт розмиє межу між легальною та нелегальною міграцією. Брюссель висловлює жаль ще й тому, що Австрія наразі головує в ЄС на ротаційній основі і відігравала важливу роль у переговорах про глобальний міграційний пакт від імені 27 країн-членів. Мы сожалеем в связи с решением австрийского правительства. Мы также по-прежнему верим, что миграция – это глобальный вызов, и только глобальные решения и глобальная ответственность могут принести результаты. У 2015 році на піку напливу мігрантів до Європи Австрія прийняла біженців, кількість яких дорівнювала 1% населення країни.
Багато з тих людей втікали від воїн і бідності з Близького Сходу і з Африки. Це викликало невдоволення австрійців, і на парламентських виборах вони проголосували за консерваторів, а прем'єр-міністром став Себастьян Курц, лідер Австрійської народної партії. Він пообіцяв запобігти повторенню подібної міграційної кризи та посилив міграційну політику Австрії. Зокрема, урізав соціальні виплати для новоприбулих шукачів притулку. Приблизно 2000 осіб почали піший похід із Сальвадору на північ у спробі досягти Сполучених Штатів. Новий караван вирушив, незважаючи на намір Дональда Трампа закрити нелегальним мігрантам доступ на територію США. Раніше, всередині жовтня, щонайменше 3,5 тисячі осіб вийшли в північному напрямку з Гондурасу. Той караван уже на півдні Мексики. І він став однією з найбільш обговорюваних тем напередодні американських виборів до Конгресу, призначених на 6 листопада. Із Сальвадора люди вийшли двома групами. В обох є жінки та діти. Господин Дональд Трамп, мы трудолюбивые сальвадорцы, и мы хотим, чтобы ваше мнение о мигрантах изменилось. Мы трудолюбивые люди. Если мы мигрируем, мы хотим, чтобы с нами обращались как с людьми, как с усердно работающими людьми, а не преступниками. Господин Дональд Трамп, мы просим вашей поддержки, потому что мы не преступники. Мы не собираемся воровать или причинять кому-то вред. Мы хотим работать, усердно работать и заработать немного денег. Мы молимся, чтобы мы смогли дойти и найти работу. Переважно мігранти йдуть із Сальвадору, Гондурасу та Гватемали в пошуках кращого життя, оскільки на батьківщині вони живуть у злиднях і оточені злочинних угруповань. Однак Дональд Трамп має намір захищати кордони США. Він уже розпорядився направити до них понад 5 тисяч військових, а пізніше пообіцяв збільшити їхню кількість до 15 тисяч. Він також сказав, що скоротить матеріальну допомогу центральноамериканським країнам і зачинить кордони з Мексикою. У своєму твіттер він написав, що мексиканська влада повинна робити більше, щоб припинити просування подібних караванів. Національні збори в Вірменії на спеціальному засіданні вдруге не обрали прем'єр-міністром країни єдиного претендента Нікола Пашиняна. За або проти його кандидатури ніхто не проголосував. Утрималися 13 депутатів. Для обрання було необхідно 53 голоси. Сам Пашинян пішов у відставку 16 жовтня, прямо озвучивши головну мету – проведення дострокових парламентських виборів у грудні. Згідно з Конституцією Вірменії, парламент буде розпущений, оскільки двічі не обрав главу уряду. Пашинян перед засіданням парламенту заявив, що позачергові вибори у Вірменії відбудуться 9 грудня. Однак офіційно ця дата ще не затверджена. Колишній лідер опозиції Нікол Пашинян став прем'єром у травні після масових протестів. Відтоді в країні не було виборів. Пашинян заявляв, що склад парламенту не відбиває політичної реальності. З початку навчального року в Україні спостерігається зростання захворюваності на кір, яке досягло чергового піку минулого тижня – 1319 випадків за 7 днів. Про це на брифінгу повідомив гендиректор Центру громадського здоров'я МОЗ Володимир Курпіта. За його словами, за 9 місяців поточного року показники захворюваності зросли в 17 разів, якщо порівнювати з аналогічним періодом минулого року. За оперативними даними, станом на 26 жовтня на кір в Україні захворіло 35 тисяч 233 людини, серед них 21,5 тисяча або 61% всіх хворих – діти. Найчастіше випадки кору реєструються в західних областях – Закарпатській, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій та Волинській. Також негативна тенденція спостерігається у Вінницькій області. З початку року й по 27 жовтня зафіксовано 15 летальних випадків від ускладнень, які спричинив кір. Верховний суд Індії заборонив продаж феєрверків у столиці країни Нью-Делі перед святом Дівалі, яке в цьому році відзначають 7 листопада. Таке рішення ухвалюють вже не вперше. Причина – смог, який накриває місто. Крамниці з феєрверками зачинилися. Продавці побоюються, якщо порушать заборону, то в них взагалі відберуть ліцензію. Проте заходи влади багато хто вважає необґрунтованими. Больше всего загрязнению способствуют кондиционеры. Они нагревают атмосферу. Это их нужно запрещать. Транспорт и заводы, работающие круглосуточно, разве они воздух не загрязняют? Сейчас фейерверки никто не взрывает, а дышать все равно нечем. Верховному суду следует подумать над этим. Суд дозволив продавати так звані «зелені феєрверки», тобто екологічні. Ось тільки де їх узяти, покупці не зрозуміли. Поки їх ніде не продають.
Те, кто купил фейерверки заранее, взрывают их. Дети дома требуют фейерверков. Мы пришли сюда, в магазины старого города в Дели, и тут говорят, что будут продаваться только зеленые фейерверки. Все старые магазины закрыты. А це місто Чинаї на півдні Індії. Тут фейерверки дозволили підривати лише в певні години. Магазини фейерверків працюють, але продажі йдуть мляво. Я пришел купить фейерверков, но в этом году мы недовольны. Суд постановил, что можно взрывать фейерверки с 6 до 8 часов утром и вечером. Из-за этого мы не можем покупать большие фейерверки, и Дивали уже не будет в радость. Дівалі – головне індуїстське свято, і без фейерверків його уявити складно. Його так і називають – фестиваль вогнів. Хоча Дівалі святкують у всій країні, на столицю Нью-Делі зазвичай припадає близько половини всіх продажів фейерверків Індії. Дим від салютів і петард покриває мегаполіс, і навколишні міста та може триматися кілька днів. Оази чистого повітря з'явилися на лондонському вокзалі Мерілебон. Щодня через нього проходить 60 тисяч пасажирів, а поруч розташована завантажена автомобілями вулиця Мерілебон Роуд. Щоб захистити здоров'я людей, на вокзалі встановили 4 новітні системи очищення повітря. Дослідження показали, що залізничні станції – це своєрідні гарячі точки в плані екології. Концентрація шкідливих часток там може бути навіть більша, ніж на автодорогах. Тепер установки на вокзалі поглинають забруднене повітря і пропускають його через 3 фільтри. У процесі відсіюються діоксиди вуглецю та сірки і оксид азоту. Назовні виходить очищене на 95% повітря. Технологію розробила компанія Air Labs. Наша миссия – уменьшить вред от загрязненного воздуха. Если в ожидании поезда вы посидите в чистой воздушной зоне час или даже несколько минут, это очень благоприятно для здоровья. Такі установки пропрацюють на вокзалі Мерілебон не менше, як рік. Минулого року компанія Air Labs встановила в Лондоні зелені вуличні лавки. Вони також обладнані фільтрами, які очищають повітря на 95%. Над створенням цієї системи 2 роки працювали вчені Копенгагенського університету. Повітроочисні системи можна встановлювати на автобусних зупинках, дитячих майданчиках і поруч із вуличними ресторанами. Компанія Air Labs планує розміщувати фільтри і на інших залізничних вокзалах і станціях метро. Відповідно до недавніх досліджень Європейського агентства з навколишнього середовища, якість повітря на території Євросоюзу поступово поліпшується.